Сьогодні в світі відзначають Міжнародний день сім'ї, любові та вірності. В столичному парку Шевченка в міжнародному фестивалі Friend Family Fest взяли участь понад сотня родин, які виховують дітей з особливими потребами. На сімейному святі побували наша колега Олена Царенко. Усі ці люди виховують дітей з особливими потребами. Олексій мріє стати хірургом, щоб допомагати іншим. Бути хірургом. Наверное, бути як всі. Чувствовать себя нужным. Нужним в этой жизни. У нас тут і діти з обмеженими можливостями фізичними, а також і звичайні діти, тобто які можуть перебувати в одному місці, на одному святі. Це круто в наш час в центрі Києва, в центрі столиці. І звісно, що сьогодні на святі у нас купа класних майстер-класів. Це і аквагрим для дітей, і малювання крупами, і ліпка з глини. Кожна дитина отримає солодку вату, кожна дитина отримає морозиво. Вона не піде зі свята без подарунку. Аквагрим, різні сімейні конкурси і навіть виїзна хімічна лабораторія. А ще майстер-класи з малювання, матеріалом служить звичайна крупа. Також розфарбовували діти гіпсові фігурки. Ну, мені подобається малювати, тому що це моє хобі. Це коли мені ще не хочеться нічого робити, я просто малюю і все. І це мені знімає стрес, це мені підіймає настрій. А це зона краси. Це для мам, які поза фестивалем не часто можуть викроїти вільний час для себе. Соціальні працівники та волонтери, щоб привезти дітей на інвалідних візках з Києва та області, замовляли спеціальний транспорт. Ми взагалі завжди креативні. Всі свята ми проводимо теж незвично. Для того, щоб наших дітей повеселити, щоб нашим дітям більше подарувати радості і веселості, тому що їм і так в житті багато не вистачає. Неймовірна кількість квестів, різних цікавих конкурсів для дітей, різних розмальовок і взагалі заходів, де можна прийняти участь, саме вони якось долучають діточок, знаєте, до колективізму якогось, знаєте, і не дозволяють їм думати, що вони якісь інакші. Вони такі діти, як і всі. Вони теж хочуть радості, вони теж хочуть посміхатися, і вони теж хочуть, щоб їх любили. На сцені викладуємо в соціальні сіті з хештегом Friendly Family Fest. Олена Царенко, Юрій Анісімов. Новини на Першому.